Речі мають бути простими, діяти швидко та ефективно. Як і твій догляд за обличчям. Нове покоління лосьйонів після гоління L'Oréal Men Expert. Один рух, чотири дії. Миттєво охолоджує. Зволожує. Заспокоює. Бадьорить. Чотири дії, чотири аромати. Обирай свій лосьйон після гоління L'Oréal Men Expert. Подаруйте справжньому чоловіку святковий набір від L'Oréal Men Expert. Кожна новорічна покупка в Технополісі може перетворитися на цілий мільйон бонусів. Наприклад, купуй в Технополісі симпатичний електрочайник Мірта всього за 88 гривень та вигравай подарунки на свою бонусну картку. Головний приз – мільйон бонусів на покупки в Технополісі. Поглянь на свою шкіру, як ніколи раніше. Вона бездоганна навіть зблизька. Тональний крем Афінітон з професійною комбінацією тональних частинок тільки від Maybelline New York. Відкриття? Його тональні частинки зливаються з відтінком і текстурою твоєї шкіри з професійною точністю. Ще ніколи ти не бачила свою шкіру такою бездоганною. У будь-якому ракурсі, навіть зблизька. Новий Афінітон з професійною комбінацією тональних частинок. Тільки від Maybelline New York. Це харчове отруєння. Зараз виведемо токсини і будете як новенькі. Мамо, а що таке токсини? Це такі монстри, які окуповують шлунок і отруюють організм. Атоксіл їх швидко зв'язує і виводить з гри. В Атоксілі справжня сила. Втрачаєш волосся? Може, його пошкоджує лаурилсульфат натрію, що міститься у шампуні? Потрібен Алотон. Крок 1. Спрей Алотон зупиняє випадіння. Крок 2. Рослинні шампуні Алотон без лаурилсульфат натрію. Алотон. І жоден волос не впаде.